Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би обговорити чергову креативну ініціативу голови парламентської фракції «Слуг народу» Давида Арахамії про економічне бронювання. Ви знаєте із преси, що економічне бронювання пробували і донині ще пробують представити як формулу «плати або воюй». Але оскільки таке формулювання «плати або воюй» досить дратівливе для суспільства, то переважно офіційно ініціативу Арахамії «Слуг народу» представляють як економічне бронювання. Ідея економічного бронювання виглядає досить простою і правильною. Залишити в економіці під час війни найбільш корисних і ефективних людей. Якщо ви зможете довести свою ефективність і корисність в економіці, тоді, будь ласка, залишайтеся на робочому місці. Але якщо ви не зможете довести свою корисність і ефективність, тоді іншого варіанту у вас немає. Беріть до рук зброю і йдіть воювати. Критерієм ефективності в економіці є ваша офіційна заробітна плата. Чим вище ваша офіційна заробітна плата, тим ви ефективніше в економіці і потрібніше в економіці. Залишайтеся на своєму робочому місці і, будь ласка, працюйте. Зрозуміло і очевидно, що така постановка питання не могла не викликати не просто там суспільного резонансу, а дуже серйозного обурення і невдоволення. І, як це часто буває, дуже багато емоцій, дуже багато образ, але мало аргументів і мало висновків. І от сьогодні я хочу обговорити цю ініціативу Давида Арахамії про економічне бронювання і навести більше аргументів, якісніше розібрати оцю ініціативу, тому що обурення обуренням, емоції емоціями, але потрібні аргументи. Аргументи потрібні для того, щоб правильно вийти з ситуації під час війни. Насправді нам потрібна і ефективна економіка, і в економіці потрібні люди, ефективні і корисні, а також потрібно комплектувати Збройні Сили України і потрібно вивести якусь формулу, формулу справедливості. А в цьому контексті я не можу, звичайно, не підсвітити кілька важливих ініціатив. Ініціативу міністра юстиції Малюськи. Справедливо він вважає мобілізувати ув'язнених з тюрем. Це от важливо. Нещодавно дав інтерв'ю Розлоги і Велике по мобілізації представник Центру розумної політики Дмитро Разумков. Також публікації на «Українській правді» Дубинянський, я думаю, ви знаєте, він раніше російською мовою писав, а зараз вже публікується українською, він теж всі протиріччя показує, підсвічує, які пов'язані з мобілізацією. Тобто протиріч багато показується, невизначеність множиться, а визначеності все якось менше і менше. Тобто все зводиться до того, що все одно всі будуть незадоволені. Для чого обговорювати це питання, якщо всі будуть незадоволені? Отже, я починаю по порядку, що розглядається зараз тихо десь в якомусь комітеті, невідомо якому, тому що виступала представниця з Комітету національної безпеки, розвідки і оборони. І вона каже, що в них не обговорюється така ініціатива економічного бронювання, а десь Арахамія обговорює, ніхто не знає де, кажуть, що десь там між своїми. Отже, дві моделі економічного бронювання. Для того, щоб залишити в економіці найбільш корисних і ефективних. Перша модель – це офіційна або біла заробітна плата. 35 тисяч гривень. Те, що ви заробляєте 35 тисяч гривень, показуєте і платите з цього всього ЄСВ, єдиний соціальний внесок, і там решта, податки, ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, то ви молодець, все, ви спокійно працюєте, нічого не показуєте. Не переживаєте. Ви потрібні от країні там в економічному сегменті. Ось. І друга ініціатива – це квотне бронювання 10%. Тобто кожен власник підприємства чи якоїсь організації має право забронювати 10%.
Але не просто 10% забронювати. Він повинен за кожного заброньованого сплатити до бюджету 20 тисяч гривень. Ну, ось починають розказувати, що навіть з корпорації, серйозні структури, які мають іноземні інвестиції і надприбутки, їм дуже проблемно тримати людину на зарплаті в 30 тисяч гривень, так, тобто менше 35 тисяч, і ще платити 20 тисяч гривень за заброньовану. 10% можна забронювати. Це прямий натяк і підозра, або показує нам на те, що Арахамія і ті люди, які виходять з ініціативою, вони так натякають нам всім, що 90% людей в економіці є зайвими, неефективними і непотрібними. І, в принципі, в будь-який час їх можна там забрати. А ті, яких ви забронювали, 10%, ну, заплатіть за них 20 тисяч, і все буде чудово і нормально. Ну, коротко по цій, значить, ініціативі. Ясно, що вона не витримує ніякої критики, тому що зарплата 35 тисяч гривень – це переважно паразити, бюджетні паразити. Бюджетні паразити. Вся ця шушара у вигляді суддів, прокурорів і так далі, і тому подібне, вони можуть показати таку заробітну плату. І тут, увага, стоп, всі нормальні запитання. Якщо такі зарплати у нас тільки в бюджетній сфері, а аналог такої країни є Греція. Я колись цікавився, вивчав, там у них в бюджетній сфері чомусь зарплати в два рази більше, ніж в реальному сегменті економіки, там, де індустрія, виробництво. Так Греція собі придумала країну. Ось, то ми ж намагаємося залишити людей в реальному сегменті економіки, які, ну, нехай не випускають якісь снаряди, патрони, але унітази, ну, чи керамічну плитку, вона також для чогось там потрібна. Можна собі придумати, для чого. Чи вікна, наприклад. Треба вікна вибивають, потрібно, щоб поновлювати віконні рами і так далі. Ось, і я до от цього моменту, що от тоді виходить, що бронюються люди, ті, які є паразитами. Вони нічого не виробляють, але з бюджету беруть 35 тисяч гривень і більше. І виявляється, вони мають бронь. Ну, от цей момент такий. Потім, на патронному заводі, мені казали, отримують, всі сидять на мінімалці. Я не пам'ятаю, скільки воно зараз, 6,5 тисяч гривень чи 7 тисяч гривень. Ну, виходить, що всіх людей, які заробляють менше 35 тисяч, 7 тисяч гривень, ну, їх потрібно теж кудись забирати. Вони неефективні і не корисні для економіки. Тобто, ну, абсурд, запитань дуже багато. Ну, візьмемо, наприклад, лікарів. Вони заробляють офіційно 16 тисяч гривень. У них всіх однакова заробітна плата. Ну, за формулою Арахамії, 90% лікарів, ну, треба в піхоту забирати, давати їм автомати, гранатомети, і вони повинні воювати, тому що вони неефективні. У них, тим більше, що їм точно згадають, що вони з бюджету гроші беруть. Якщо Арахамії ніхто не згадає, що він з бюджету гроші бере, чи якомусь судді, чи прокурору, то от лікарям, ну, теж таки згадають. Я можу взяти педагогів, і не тільки, і багато ще чого, юристів, і так далі. Тобто тут багато, ну, запитань. Я до них підійду, можливо, трошки пізніше, тому що не всі ті, хто називаються лікарями, юристами і педагогами, такими є. І не факт, що вони потрібні економіці. І вони користь приносять. Більше, тобто паразити, це ж ми ж повинні розуміти. Якщо ми будемо чесними і говорити про неефективність, добре, не будемо ображати людей, не будемо називати їх паразитами. Але частка паразитів в усіх сферах, вона надзвичайно велика. В реальному сегменті життя у нас приймає ту участь менше 50%. І критерієм корисності і потрібності є явно не заробітна плата. Ну, точно не заробітна плата є критерієм ефективності. Ну, цей момент ми повинні розуміти. Далі, як би я хотів обговорити більш детально і правильно цю проблему? Я би розширив питання економічної ефективності людини. І ясно, що не потрібно розглядати це виключно як через економічну оптику. Я би це все подивився через наявність талантів у людини. І формулу я би так би сказав. Якщо ти талановитий, то залишайся в мирному житті. Ти потрібен для миру після перемоги. І під час війни теж, там, концерти давати і так далі. А якщо ти не талановитий, ну, в тебе виходу немає. Тобі треба йти і воювати.
От так би я поставив питання, тому що мова йде ж не тільки про 35 тисяч гривень, а мова йде про спеціальні такі професії, рідкісні. От суспільний резонанс викликали циркачі, працівники цирку. Їх там, кажуть, всього 17 акробатів. Мовляв, нічого страшного. Ну і там починають футболісти, хокеїсти, всі-всі-всі, третє, десят. А чого вони? Ну чому Мудрик там в Челсі повинен грати в Челсі? Забрати його з Челсі і відправити на фронт. Він з Харкова, Лунін, Трубін, всі ці воротарі з Реал Мадриду, з Бенфіки, на фронт їх всіх забрати і так далі. І тут, якби, протиріччя, ну, не можна зійти, не можна навіть компромісу дійти. Де лінія розламу проходить і з чим тут лінія конфлікту? Виявляється, що люди без талантів і безталанні, і без талантів не погоджуються з тим, що вони повинні піти і вмерти за тих, хто вміє грати на скрипочці або на роялі. І вони кажуть, нема ми ж ну, не народились для того, щоб забезпечити гарне життя талантам. Ми люди, і ми теж хочемо жити. І тут вихід простий. Він полягає в нерозумінні терміну і філософського наповнення мобілізації. Мобілізація стосується всіх. В тому той річ, що якщо ми запроваджуємо таку категорію, як мобілізація, то вона не має винятків. Неважливо, чи ви скрипаль, чи ви співак, чи ви митець, чи акробат, циркач і так далі, чи ж талановитий журналіст, чи блогер. Всі підлягають в пропорційному якомусь відношенні мобілізації. 20% трактористів, 20% філософів, шахістів, музикантів, всі йдуть незалежно від ситуації. От пропорційно мають всі однаково віддати своїх представників. Мобілізація інакше не викликає. Тепер я підходжу до підведення. Підведення у Арахамії і у «Слуг народу» ще краще. В чому, як вони це все обґрунтовують і обставляють? Виявляється, що у нас велика проблема з купівлею зброї, тому що зброю і заробітні плати військовим можна платити тільки з тих податків, які сплатили наші громадяни. Вся міжнародна допомога моніториться. Стоять спеціальні люди з металевими лінійками і б'ють по пальцях Марченка, міністра фінансів, і інших, які пробують ці гроші якимось чином передати на Збройні Сили України. Закупівля озброєння, заробітні плати. Такий жорсткий контроль і моніторинг. А що можна робити? Ці гроші можна відправляти на бруківку і там розкрадати хоч під нуль все підряд. Отак от 5% залишати в бруківці, а 95% вкрасти. І тут все нормально. Моніторинг дозволяє це все робити. І цих грошей, які вкрали, можна їх, вони потрапляють, це кров економіки. І вони розходяться по економіці, люди їх проїдають в ресторанах, в кафе, на каруселях, отут розвага і так далі, і тому подібне. Сплачуються податки з цих розваг, і уже з цих податків ми зможемо накупити багато зброї і високу заробітну плату заплатити. Тобто, які таланти потрібні слугам народу і Арахамії? Схематозники, які можуть вигадувати ну, суперефективні схеми по розкраданню економіки, допомоги, міжнародної допомоги. От там у нас проблеми. Там нам не дають можливість закупити зброю. Зброю можна закупити через спеціальних людей, які можуть розкрадати у великій кількості міжнародну допомогу, вигадувати схему. Оцей талант, він надзвичайно важливий. Він проходить червоною стрічкою. Оце повідомлення від Арахамії, воно проходить червоною стрічкою. Ефективний той, найбільшу ефективність і супер подвійну бронь чи потрійну бронь будуть мати всі ті люди, які працюють з міжнародними грошима, з допомогою. Вони їх гарно розкрадають,
а потім через кілька там вузлів воно переходить вже в бюджет. І так ми будемо закуповувати і яйця по 17 гривень, і хаймарси, і багато чого. Це от такий момент. А тепер хочу я перейти до фінальної частини і як я бачу ситуацію. Де ми зашпортуємося і чого ми не розуміємо? Життя – це тест. Буденне життя, мирне життя – це тест на здатність віддати, що тобі дано Богом і природне. У нас, от я цікавлюся такими моментами, Юлія Мостова, Юлія Володимирівна Мостова разом з Пінчуком проводили такий чи то конкурс, я не можу згадати, що називається, завтра краще буде, як сьогодні, чи як вчора, і так далі. І Юлія Мостова виступила з такою надихаючою, мотивуючою промовою Пінчука. Пінчук її дуже сильно оплескав, я пам'ятаю, я її прямо розбирав на цитати і колись писав пост і статтю десь на хвилю віддавав. Це було давненько, так років 5-6 назад, там був заклик до всіх молодих людей віднайти себе. І це дуже поширено у нас, всі коучі і так далі говорять, що задача молодої людини прийти в якийсь стан, не знаю, нірвана, для того, щоб себе віднайти. І от ви себе віднайшли, оце ваша головна задача. А далі воно так оце буде як по течії, будете все життя плисти і робити, отримувати насолоду від того, що ви заробляєте на тому, до чого ви маєте хист, талант, до чого ви природжені. Я хочу розчарувати всіх, і Юлю Мостову, і всіх інших, хто вважає, що головна задача в житті, і що життя прожити, це просто відчути себе, свої таланти, розкрити їх, і отак от тоді жити, використовуючи свої таланти. Це не так. Притчі релігійні, християнські і ще багато чого говорить, що ви, оте, що ви, вам дано від Бога, від природи, у вас повинна бути готовність його віддати, пожертвувати, робити його а безоплатно, а заробляти важкою працею. Ну так, паралельно, от ви будете робити муляром, маляром, там, Бог зна ким, а писати гарні тексти, музику, ще там щось, і не заробляти на цьому. Інакше з вас вийде Булгаков. Завтра я планую, до речі, дати свою рецензію на розбори Арестовича, Баумейстра по Булгаку. Взагалі я переслухав все. Оце 2 тижні я потратив паралельно, вивчаючи Булгаковщину і Майстра, і Маргариту. Це так, анонсую. Не знаю, завтра чи найближчими днями я це зроблю. Тобто я до чого це все веду, що повертаючись до ключової проблеми, що в мирний час буденне життя, воно вимагає від нас віддати те, що нам дано Богом або природою. І кожен з нас це повинен зробити. Якщо ми знехтуємо цим правилом і не зрозуміємо оцієї суті життя, то в нас обов'язково буде війна. І війна призначена для того, щоб люди зрозуміли, що вони зобов'язані віддати те, що для них дуже приємне, те, що вони люблять, те, що вони в собі відкрили. Вони повинні віддати його. І скрипалі, піаністи, трубачі, митці, письменники і так далі, вони повинні відірватися від своєї улюбленої справи. Ну і розкрадачі бюджетних коштів, звичайно, махінатори, великі бізнесмени і схемщики, вони повинні відірватися від своєї улюбленої справи і якийсь час у своєму житті віддати неулюбленій справі. Це вимога життя така. На цьому будується справедливість і спорідненість. Я просто звожу всі оці публікації Дубинянського, всіх інших, які просто множать невизначеність, розказують, що справедливості нема. Справедливість є. Дубинянський пише, я не прихильник Юлії Володимирівни, він пише, що велика популістка і аферистка, з чим я, в принципі, погоджуюсь. Але це ж означає, що справедливість є, за неї варто боротися, що справедливості немає. Якщо якийсь аферист чи популіст використовує правильні слова, то це не значить, що правильні слова зникають, їх не існує. Якщо людина неправильно сказала правильні слова, то слова стали неправильними. Ні, слова залишаються, теза і ця доктрина, і ця сіль, вона нікуди не дівається. Справедливість є, і за неї варто боротися, але вона ось така, яку я
Пробував от в фінальній частині цього блогу описати і сказати. Ось так має бути вирішено питання мобілізації. Ще раз повторююсь, вона стосується всього, винятків немає. Задача людини, мобілізація, вона є для того, щоб людина віддала те, що їй дано Богом, природою. Вона повинна якийсь час в своєму житті присвятити іншим речам. Оце важливий момент. І ті люди, які говорять, що добре, ми безталанні, ми не талановиті, нещасливі, там криворукі і так далі, але ми не повинні за вас вмерти, щоб ви жили і далі плили по течії, розказували, які ви молодці і так далі. Ці люди праві, я хочу сказати. Це важливий момент. І їх обурення справедливе. І ми не маємо права дорікати їм тим, що вони не корисні, не ефективні. Всі мають однакове право на життя. Це важливо розуміти. І кожен повинен пожертвувати чимось. Ну, так би я закінчив цей відеоблог. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.